Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Тонка, незвична, прониклива японська культура вражає своєю насиченістю. Як сприймає Дніпро виставку японської ксилографії? Зараз дізнаємося від мистецтвознавця. Сьогодні в нашій студії Володимир Маліков. Пане Володимире, раді бачити, раді завжди. Знаємо, що ви приходите з гарними новинами, з тим, що у вас відбувається в музеї українського живопису, і часто там відбуваються якісь дива. І ті проєкти, з якими зустрічає місто, музей, завжди чарують насиченістю, такою цілісною програмою. Тобто можна побачити чудову підбірку. І ось зараз виставка японської ксилографії, яка вже продовжена, то вона справді має і інсталяцію, і видатні твори, про які можна буде трошки сказати. Взагалі, як Дніпро сприймає? Кожного разу японська культура, як вона заходить нашим глядачам, нашим слухачам і взагалі тим людям, які приходять і цікавляться. Так. Вірно було зазначено, що і музей українського живопису, і наш проєкт «Артерія Дніпро», ми продовжуємо наш обраний вектор експонування. Це означає, що ми кожну виставку готуємо в таких двох напрямках. Перший напрямок – це експонування безпосередньо станкових творів, це живопис, графіка, скульптура. А другий напрямок – це digital art, який створений за мотивами існуючої експозиції, слугує з одного боку як доповненням, з іншого боку – такою самостійною мистецькою одиницею. Тому проєкт під назвою «Мистецтво мінливого світу», який присвячений саме традиційній японській ксилографії, він не став винятком, і це якраз саме той проєкт, який з одного боку нам демонструє класичну японську гравюру 18-20 сторіч, більш ніж 150 творів, така досить насична, розлога експозиція. Ну і також відеоарт, який побіжно стосується як до творів, які представлені в нашій експозиції, так і до епохи в цілому, ну і в цілому напрямку, який представлений в наших виставах. Пригощайтесь чаєм, до речі. Дякую. Пане Володимире, з приводу японської культури, от вона для нас трохи незвична. Вона має свої особливості, вона дуже тонка, така насичена емоціями, подіями, але все одно ми трохи інакше її сприймаємо. От з приводу сприйняття, з приводу тих відгуків, які чуєте ви кожного разу. Я скажу, що нашим глядачам виставка надзвичайно сподобалася, тому що ну, це дійсно такий досить незвичний аспект знайомства. Ну, по-перше, з мистецтвом. Культура Японії, можливо, за цією виставкою не розкриється навіть на якусь частинку невеличку, на яку б ми хотіли цього здійснити. Але вона презентує саме графічне мистецтво Японії. Це дуже цікаво. Тобто, по-перше, наш глядач може прийти і дізнатися, що таке ксилографія, коли вона з'явилася. Як відомо, це одна з найдавніших технік. Вона з'явилася саме на початку 7-8 сторіч, вона прийшла саме зі Сходу, і рівно 1000 років її розвитку можна як в історії подивитися, так і останні, скажімо так, 2 сторіччя генези цього напрямку і цієї техніки можна побачити саме на нашій виставці. Тобто сама техніка, вона вже надзвичайно цікава. Як ми знаємо, вид мистецтва графіки, він передбачає таке більш камерне знайомство. Тобто ти, по-перше, знайомишся з цією культурою лінії, плями, тональності. Ти бачиш, як художники свого часу саме в техніці ксилографії оперували тим же кольором, до яких тем та жанрів вони зверталися. Тому японська культура тут починає розкриватися радше через жанри, до яких художники зверталися. Ну от ми вирішили на цей час виставку назвати «Мистецтво мінливого світу». Раніше ми називали цей проєкт «Укіо-е». Досить назва така незвична. Ми завжди давали розлоги пояснення. Це не лише філософська категорія, яка пов'язана безпосередньо із релігійними вченнями, але це окремий напрямок японського мистецтва, зокрема графічного, який зародився на початку 17-го сторіччя і аж до сторіччя 20-го, до першої третини. Цей напрямок він охопив практично всі аспекти життя японців. Тобто ми там бачимо не лише культуру, ми бачимо історію, до якої японці надзвичайно трепетно ставилися. Ми бачимо ключові жанри, до яких митці зверталися, тобто це зображення. Це зображення красунь, це зображення самураїв, це зображення самоїстів. Дракони там. От, це окрема складова, до речі,
цей жанр носить назву кайдан. Це жанр, який безпосередньо звертається до міфології, історії, японського фольклору. Ну, простіше кажучи, куди ж японці без якихось страшилок. Да? Тому це царина, вона також дуже активно представлена. З приводу невідомих художників, часто можна побачити ось на декількох роботах, що це намалював невідомий художник. Чи велись дослідження і пошуки, хто коли малював, хто міг бути? Ну, взагалі, як вам даються ці роботи і чи є опис кожної роботи? Ви знаєте, більш-менш ті роботи, які ми експонуємо, вони досліджені. Я хочу сказати, що виставку ми формуємо із приватних європейських зібрань, і ті роботи, які в нас наразі є, ми прагнемо також провести певну класифікацію і вже зрозуміти, у якому ключі ми їх будемо експонувати. Відтак ми їх розбили за тематичними напрямками, але ми дізналися також, скільки традиційних шкіл японських митців в нас представлено. І ось школа під назвою Тагава, вона в нас найбільш репрезентована. Це школа також із такою багатою історією, із певною спадковістю, яку можна прослідкувати на прикладі творчості художників цієї школи. Тому деякі автори в нас все ж таки зараз потребують з'ясування, деякі твори потребують атрибуції, але все це приходить з часом нашого такого дослідження, вивчення, ну і загалом вивчення цієї теми. Ви самі цим займаєтесь, так? Вивчати це вже ваша буде справа, коли потрапляє робота до вас. Скажімо так. Побіжно, коли ми готуємо проєкт, ми прагнемо зробити так, аби, по-перше, самим дізнатися такі виключні відомості про весь мистецький пласт у цілому. Ну і, звісно, цими знаннями ділитися з нашими глядачами. Я хочу зазначити про те, що в нашій експозиції ще присутній досить потужний мультимедійний такий компонент. Тобто практично кожний розділ він супроводжується короткою науковою довідкою. Більш того, до кожного твору в нас є певні пояснення з приводу жанру. Да? Тому... Ну, от ми зараз, до речі, бачимо, це роботи, які представлені. От якраз можна презентувати цю роботу і трошки про неї розповісти. Ну, про ті, які тут є, так? Так. Є, звісно, роботи, які торкаються театрального жанру. Ось якраз ця робота перед нашими очима. Дуже насичені кольори. Ми бачимо ось ці чіткі в такому японському стилі лінії. Ну, настільки виважені. І тут, знаєте, як в такому мінімалізмі, можна сказати, так? Тобто немає перенасичення. Стриманість така, так? Але показано все. Все, що потрібно. І стриманість кольорів теж є. Ну і, до речі, ми завжди, проводячи екскурсії виставкою, ми звертаємо увагу на саму технологію виготовлення ксилографії, ми звертаємо увагу на те, як взагалі розвивалося це мистецтво, оскільки спочатку всі роботи були чорно-білими, потім художники лише в середині 18 століття почали експериментувати з кольором, і навіть в нашій експозиції є роботи більш стримані за кольоровою гамою. Це означає, що художники обирали барвники природного походження. А ті роботи, ну, коли ми зараз можемо милуватися такою більш яскравою та насиченою палітрою, це одразу нам стає таким маркером. Робота перед нами демонструє пізній період розвитку кіё-е безпосередньо. Mm-hmm. Тобто це ті роботи, які були створені на зламі 19 та 20 століття. Інсталяція. Просто людина, яка потрапляє в сам процес, коли вона дивиться роботи і дивиться, що там відбувається, вона дуже легко може запам'ятати і художника, і основні напрямки, і взагалі, що там на роботі зображено. Там і рибки пропливають, така 3D-інсталяція, дуже насичена, з гарним підбором музики. Так от, про інсталяцію трошки розкажіть, як вона створювалася і чому саме такі елементи ви обрали як основні? Наші фахівці, скажімо так, досить довго працювали над створенням саме відеоряду, оскільки це істинно такий окремий експозиційний компонент, це, якщо можна так сказати, експериментальне імерсивне шоу, яке і має такий компонент занурення. Тобто, коли ми приходимо, усю необхідну інформацію ми, звісно, можемо отримати безпосередньо на виставці. Тобто, це наратив самої експозиції. А в залі з Digital Art там лише візуальний компонент і музика. Тобто, там можна просто відпочити, усталити свої знання та враження і, ну, скажімо так, пройтися по тим ключовим
жанрам, які були представлені саме в експозиції. Тому що в нас сама виставка вона починається із жанру пейзажного, вона плавно перетікає до розділу міфології, ну і потім торкається основних таких ключових тематичних ліній. А коли людина потрапляє до зали, спочатку до зали, наприклад, інсталяції, а потім переходить вже і дивиться зовсім іншими очима, наповненими яскравими фарбами, наповненими почуттями, і справді можна побачити роботу зовсім з іншого боку. Не хочеться йти з однієї зали, не хочеться йти, переходиш до іншої також, не можеш просто відірвати очей від того дійства, яке представлено. Тобто всі роботи дуже класно експоновані, і тут видно, що люди попрацювали, показали один період, інший, плавні переходи, і тим більше можна біля кожної, ну, майже біля кожної роботи послухати, що ж саме означає ця робота, який художник написав, і взагалі така коротка історія про неї. Це теж великий пласт роботи, це, мабуть, треба було вам зробити як мистецтвознавцю, так? Чи це робота командна? От як з цим ви працювали? Звісно, все це командна робота, починаючи із створення відеоарту, так і закінчуючи наповнення нашої експозиції. Тобто ми залучали фахівців з ходознавців безпосередньо, які допомагали нам навіть розшифровувати маркери та написи на самих гравюрах. Тобто деякі роботи, коли до нас надійшли із приватних збірок, вони мали одне трактування, одне значення. Коли ми попрацювали з фахівцями, то ми визначили, ну, скажімо так, поточнили існуючі дані, існуючі відомості. Тому це для нас досить важливо, тому що ми істинно даємо таку чітку та правдиву інформацію з приводу епохи, з приводу автора, з приводу жанру, тому що, як ми вже зрозуміли, нашим глядачам, звісно, важливо знати як про саму виставку, як про історію створення цих робіт, так безпосередньо їх надзвичайно хвилює сама образність. Тобто вона ж незвична для нашого сприйняття, це істинно культура така зовсім іншого штибу. Тому всім дуже цікаво подивитися, що ж саме художник мав на увазі, що він зобразив. Ви теж, мабуть, кожного разу щось для себе відкриваєте. Абсолютно. Вже скільки разів японська культура проходить повз вас, ну, не повз, а прямо, так. Через вас, можна сказати так. І ви кожного разу щось відкрили. Що цього разу відкрили для себе? Знаєте, до нас саме в цей, скажімо так, етап експонування виставки, до нас надійшли роботи початку 20-го століття. Хоча вони презентують той же напрямок кіо-е, але вони за образністю, за виконанням, вони абсолютно різні, вони абсолютно відрізняються. Тобто вже вони повністю відтворюють якийсь такий сучасний поступ країни саме тієї епохи. Це дуже цікаві роботи, незважаючи на те, що там художники звертаються до традиційного жанру японського мистецтва, який був присутній і в живописі, це зображення природи безпосередньо. Тобто це таке нове переосмислення цього жанру, але вже, скажімо так, із плином навіть не століття, а тисячоліття. Це надзвичайно цікаво. Мені здається, що взагалі от поняття композиції у японців інакше. І вони настільки тонко відчувають природу, і таке враження, що вони дуже довго там зосереджені на усьому, що їх оточує. І саме тому виникають такі тоненькі лінії, саме тому ми дивимося і не можемо відірватися, тому що видно, що кожна гілочка осмислена, і треба. І ми нашим глядачам іноді підказували основні аспекти споглядання гравюр. Ну, по-перше, що японські художники спочатку вони не воліли зображувати анатомічну достовірність або перейматися перспективою, потім вона з'являється поступово в японській гравюрі. Що стосується навіть самих композицій, вони будують рух не зліва направо, а справа наліво. Тобто це дуже цікаво, коли ми починаємо навіть споглядати роботу. Тобто динаміка, рух, атмосферність, панорамність, інша оптика, яка присутня в цій роботі, незважаючи на двовимірність та площинність, ці роботи, вони все ж таки володіють такою певною переконливістю та образністю. Тому всі ці такі хитрощі з погляданням, вони істинно допомагають при знайомстві. Я думаю, що вони, можливо, просто через покоління вже передавали такі набуті знання, так, можливо, так, і вже писали
просто від себе, але там нічого зайвого. Так. Справді класні роботи. Я рекомендую всім, хто ще не встиг подивитися, обов'язково завітати і переглянути ще раз роботи, які є. Можливо, ми і наступного року матимемо таку можливість подивитися ще і поцікавитись японською ксилографією. Можливо, будуть ще якісь роботи, наприклад. Так? Так. Але все це нас наповнює, все це дає можливість розвиватись культурно і переживати інші відчуття, переживати вже те, що, можливо, незвично для нас. І, звичайно ж, ми наповнюємося кожного разу. Абсолютно. Пане Володимире, я вам дуже дякую за те, скільки ви всього робите для того, щоб кожен ваш глядач був задоволений, щоб вони приходили і наповнювалися, мали змогу отримати насичену, більшу програму, ніж вони очікують. Бо кожного разу це якісь нові відкриття в Музеї українського живопису. Тому з радістю будемо чекати на нові виставки, на нові роботи, на нові експозиції. І, звичайно ж, розуміємо, що ще придумаєте щось цікаве, сучасне. Звісно. Будемо старатися, аби наші глядачі завжди приходили та відкривали для себе щось нове, щоб наш простір він постійно утримував оцю першість інноваційну. Ну так, це дуже добре. Є у нашому місті місце, куди можна сходити і де можна наповнитися з такою енергетикою. Дуже дякую вам. Будемо раді бачити ваші у нашій студії. А ми зустрінемось за декілька хвилин.